Як ваша родина з вами взагалі? Вони ревнують вас до роботи? Живу університетом, так. Якби багато хочеться слів сказати, єдине, що скажу, що він є в багатьох речах зразковим. Скромний, сором'язливий, але впевнений собі. Його поважають колеги, бояться вороги та обожнюють студенти. Знайомтеся, ректор Житомирського державного агроекологічного університету Олег Скидан. Доброго дня. Доброго дня. Не державного, національного. Пробачте, студентка. Бачите, яка я погана студентка? Ви досить відома особистість в нашому місті, про вас багато говорять, пишуть різних речей, поважають, так як я вже говорила, і бояться. Але, звісно, цікаво, шлях до успіху. І я думаю, що все-таки завжди все починається з дитинства. Яким ви були? У дитинстві теж, мабуть, не дуже змінився з дитинства, мабуть, теж риси основні залишилися. Але в дитинстві так не зовсім так, щоб зовсім я тихим, спокійним не був, тому що постійно були якісь і в школі такі різні ситуації теж виникали різні, тому не досить спокійною людиною був, але дитиною, але так клопотів батьків, батькам великих не завдавав. Це саме головне. Що, да, в школі теж навчався непогано, батьки були задоволені. Це так, що ви закінчили золотою медаллю. Там золотою медаллю якась самоціль в цьому відношенні не ставилася, але вже коли закінчувалася школа, от закінчив останні місяці навчання, кажуть, от тебе виходить золота медаль. Ну, ага, ціль така не була, не закінчити? Не було такої, так. Просто так все вдавалося? Вдавалося, і було якесь почуття відповідальності, хотілося, щоб в кожній справі якось її проходити і завершувати, щоб вона була успішною. Це десь, мабуть, такі риси зі школи, от з дитинства вже виникли. Ви народилися в Народичах, але закінчили Андрушівську школу, так? Так. У вас відбувся переїзд, я так розумію, у зв'язку з виселенням зони відчуження. Так, Народичі – це друга зона, зона обов'язкового безумовного відселення, тому разом з родиною наприкінці 90-го року, якраз новий рік 91-й, вже зустрічали в Андрушівці. Тому всією родиною з батьком, з мамою, з сестрою переїхали, і вже з 91-го року я закінчував школу в Андрушівці. Як батьки перенесли переїзд? Тяжко було? Звичайно, що важко покидати, покидати роботу, покидати родичів, шукати вже нове житло, влаштовуватися на нову роботу. Знову ж таки, і я з сестрою йдемо, вона в садочок, я в нову школу. Тобто це було досить звичайно складно для них. Але достатньо швидко адаптувалися, тому що знайшлося з часом і багато і знайомих вже в Андрушівці, нові знайомі, друзі, тому досить швидко. І, зокрема, я, скажімо, у школі дуже швидко знайшов гарних друзів, з якими ми товаришуємо, постійно спілкуємось до сьогодні. Так. А скажіть, будь ласка, ви як закінчували школу, вас по яким критеріям взагалі ви обирали вуз? Ви хотіли навчатися в Житомирському агро? Тоді ще, мабуть, був інститут, так? Так, тоді був інститут, вже агроекологічна академія. І чомусь, не знаю чому навіть, але не розглядалися навіть інші варіанти. Просто в школи, закінчуючи школу, з друзями приїхав сам, зайшли в університет, походили по приміщеннях університету, і чомусь вже тоді навіть не розглядалися інші якісь варіанти, вже цілеспрямовано йшов вступати саме сюди. От коли ви навчалися, у вас виникала така думка, що от ви станете ректором саме в цьому університеті? Ніколи не виникала, навіть вже коли я працював в університеті вже досить багато років, така думка навіть ніколи і ціль не ставилася, але так склалась доля. Склалася так доля. Гарно склалася доля? Як ви вважаєте? Ну, принаймні, мені надзвичайно цікаво, я вдячний долі, що так вона складається, тому що я пройшов шлях від студента університету, сьогодні директора, і знаю багато про наш університет, є багато планів, задумів, ще багато вдалося зробити, але перспективи, звичайно, ще надзвичайно не обмежені. Тому, мабуть, воно мало так статися, тому що часом кажуть, що не людина вибирає стежку, а стежка – людину. Мабуть, мало так трапитись. Я за це дуже вдячний. Де ви зустріли дружину? Ще завершуючи навчання в університеті, я вже почав працювати в головному управлінні економіки облдержадміністрації. І з 2000 по 2004 рік працював 4 роки, і саме там вона теж прийшла на практику на роботу. І там познайомилися. Скільки ви вже разом?
Ми вже разом одружилися в 2002 році, ще до цього були знайомі декілька років, тобто вже досить тривалий період. Ну, не секрет, що ви користуєтесь шаленою популярністю серед студентів, я думаю, і серед студенток. Як дружина, не ревнує? Тому що я в одному інтерв'ю читала, що ви писали, вам пишуть студенти на Фейсбук. Я думаю, що дівчата також, як вона реагує, як вона це все переносить, чи вона розуміє, що це все ж таки робоча? Це з розумінням, тому що вона розуміє, що це частина роботи і, знаєте, без спілкування. Університет для того існує, що в першу чергу на першому місці тут стоять студенти. Угу. Тобто ми їх маємо не тільки навчити, допомогти освоїти якусь професію, спеціальність. Ми маємо зробити все для того, щоб вони виходили з університету всебічно розвинутими особистостями. Тому без постійного спілкування зі студентами так цього реалізувати неможливо. Тому що студенти все одно, вони трошки десь бояться викладачів, десь вони щось не хочуть розповідати, а в прямому так. спілкуванні, часто, коли ми спілкуємось. Тобто ви обрали такий цікавий шлях. Не потрібно там стояти в приймальні, стукати в кабінет, боятися зайти. Ви відкриті для спілкування і через соціальні мережі, і до вас можна прийти, так? Так, звичайно. Тобто в нас ніколи немає такого, що треба ще потрапити до ректора, як це колись бувало, чи треба записатися там за місяць. Так. Тобто, якщо виникає проблема, тобто студенти теж, і у нас багато вже випадків є, прикладів, коли виникають проблеми з деякими викладачами, у них виникають свої проблеми. Тобто, вони вже часто зараз по одному, а то буває, цілими групами приходять і говорять, ось так, такі процеси така відбуваються, ми не задоволені, тут ми не влаштовані, тут, а тут або приходять з ініціативами, якими, а давайте зробимо таку річ, от останній марафон благодійний, який був, теж наші студенти теж кажуть, чому ми більше не проводимо такі, не ініціюємо проведення таких марафонів, тому цей процес от комунікації, він постійно розвивається. Але теж не просто, тому що студенти теж, вони багато років звикли, що, ну, як правило, якась є дистанція між викладачами, так. але ми багато були за кордоном, зокрема у Польщі, в навчальних закладах, бачили, як от наскільки студенти мають повноваження і наскільки вони беруть участь угу. у житті свого навчального закладу. Ви перейняли досвід західних країн? Так, ми намагаємось його адаптувати, не все так швидко, тому що тут є такий ментальний чинник, у нас ще поки що не звикли, на жаль, але процес іде. І вони угу. стають більш відкритими, більше спілкуються, більше отримують, звичайно, від університету ну, сьогодні. Ну так, коли є прямий контакт, не виснажує, можливо, поставили б якогось замісника замість себе, або хтось, хто буде відповідати на повідомлення. У нас є, вони так само спілкуються і з деканами, і з проректорами. У нас є там проректор соціально-гуманітарного розвитку, який теж безпосередньо працює практично виключно зі студентами. Тобто є відповідні служби, але я завжди знаходжу час, якщо звертаються безпосередньо або пишуть, тому що деякі все одно соромляться зайти, що угу. деякі пишуть там в соціальних мережах, коли виникають проблемні ситуації. Намагаємося вирішувати їх в міру можливості. Так, саме про проблемні ситуації. Не так давно була створена ціла акція проти вас, так, спрямована проти вас. І вона була створена саме вашими такими колегами, так би мовити. Я як студентка агроуніверситету, я розумію, з чим ви боретеся, так? Це корупція серед викладачів. Яка ситуація зараз? Щось вирішилось? Питання не тільки корупції, питання в тому, що час змінюється, потрібно угу. працювати зовсім по-іншому, у нових умовах. Є частина людей, звичайно, що яка не розуміє і хоче працювати так, як і 20, 30, 40 років тому. Змінюватись не да, хоче. Не хоче змінюватись, а час змінився і, знаєте, в нас частина, так, є викладачі, які залишили університет, але частина таких викладачів, які залишили університет, тому що їм вже було тут некомфортно. Вони вже не могли в цьому середовищі існувати, тому що університет прогресує, розвивається і ми практично пройшли цей період. От коли такі конфліктні ситуації, на сьогоднішній день університет працює надзвичайно динамічно. Ми за останні 2 роки багато реалізували інфраструктурних проєктів, ціла серія, ряд нових лабораторій створено, багато нових спеціальностей відкрито, багато міжнародних проєктів і навчальних, і наукових. В цьому році у нас просто такі досягнення. Велика кількість молодих людей зараз починає приходить і до управління університетом. Тільки в цьому році за 5 місяців нас захистило 7 докторів наук. І всі це молоді доктори наук в різних галузях знань.
Я так зрозуміла, що це питання вирішилось методом відсіювання. Хто прийняв нові правила, так він почав працювати. Так, ну практично еволюційним шляхом, трошки десь із загостреннями певними, але... Тому що тоді таке було загострення, я пам'ятаю, як це було активне обговорення в соціальних мережах, я навіть була учасником, і я подивилась, що студенти навіть, можливо, зраділи, що це відбулося, тому що вони так відверто почали писати, а нас там те вимагали, а нас там те просили, там якісь гроші, це коштувало стільки-то. Я зрозуміла, що реально йде ось така революція між студентами, ну і я рада, що закінчилась вона добре, що в нас вже там порядок в університеті. Ось ви говорите про лабораторії. Що саме ви, які лабораторії ви плануєте відкривати? Це буде на базі університету? Так, у нас вже створено цілий ряд лабораторій буквально за останній рік. Зокрема, от остання лабораторія буквально на минулому тижні по електроенергетиці відкрита разом з Житомиробленерго і Держенергонаглядом в Житомирській області. Тобто це сучасна лабораторія з сучасним обладнанням, стендами, всіма, всі працюючі. І є домовлення, що до кінця року ми ще розширюємо цілий полігон енергетики разом з Житомиробленерго, де буде проходити навчання, підготовка не тільки студентів, а й працівників Житомиробленерго. Такі обласні, а в перспективі очікуємо, що всеукраїнські змагання саме енергетиків, саме тут в Житомирі на нашій базі. Відкрито ряд лабораторій з підприємствами вітчизняними, з такими як завод «Ельворті», завод сільськогосподарського машинобудування, це в місті Кропивницькому. Завод з нашим вібросепаратором, відкрита лабораторія з заводом «Братслав», це Вінниця, яке виробляє доїльне устаткування. Це тобто всі лабораторії. З іншими містами ви спокійно співпрацюєте? Так, і це лабораторії, які повністю укомплектовані обладнанням, сучасним, працюючим. Це не просто приміщення, яке відремонтоване, а яке укомплектоване. У планах у нас в цьому році ще створити лабораторію води, так. Тому що є багато проблем. Ми, на жаль, виникають такі питання, і, на жаль, сьогодні в області тільки крім там санепідемстанції ніхто не аналізує, а що ми, яка вода, що ми п'ємо, так. І дуже багато досліджень у нас в плані розробки технології очистки води проводяться. Це буде відкрита лабораторія, тобто ось кожен пересічний громадян може взяти воду і провести, чи це... Так, це буде лабораторія, яка буде для навчального процесу, для наукових досліджень, і кожен бажаючий зможе прийти принести воду з свого колодязя, з річки і провести аналіз. Ну, звичайно, це він буде платний, тому що для цього потрібні відповідні реактиви, але будемо максимально намагатися, щоб це була прийнятна така плата, але щоб кожен зміг подивитися, яку воду він п'є. Так, це важливо. Так. Ви, у вас також є два підприємства, чи вже не два? Екополісся, так? Угу. Чим займається ваше підприємство? Що ви вирощуєте? Ну, власне, дані підприємства були створені. Одне підприємство, у нас яка взагалі ідеологія була і розвитку університету, і це пізніше підтвердилося і законом про вищу освіту, що ми створюємо університет підприємницького типу. Тобто для того, щоб студенти, які завершують університет, вони виходять в бізнес-середовище, вони повинні в ньому орієнтуватися. Неважливо навіть від якоїсь від спеціальності. Той же ветеринар, він може бути як ветлікар, він може відкрити свою аптеку, він може свою клініку відкрити. Я так розумію, то це для практики, тому так? Ми свого часу от створили підприємство «Екополісія», це група викладачів, яка створила науково-дослідне виробниче підприємство з тим, щоб самим на практиці займатися, залучати студентів. І зараз в законі про вищу освіту і написано, що навчальні заклади реалізують свою інноваційну діяльність шляхом створення підприємств власних. І свого часу ми створили таке підприємство, я був обраний керівником, але потім, коли я став ректором, звичайно, що вже почались питання виникати, що адміністративна посада і не можна займатися підприємницькою діяльністю. Тому ми в минулому році почали, на жаль, змушені були почати процес ліквідації даного підприємства, і воно зараз в стадії ліквідації. Але ми на сьогоднішній день орієнтуємо наших викладачів, щоб вони теж, в залежності від того напрямку, в якому вони працюють, щоб вони створювали свої підприємства, залучали туди студентів, тому що іншого шляху немає. У нас дуже велика співпраця йде зі Сполученими Штатами Америки. У нас щорічно 1-2 викладачі проходять стажування від 4 місяців до 6-місячного. І от коли вони приїжджають, вони здивовані, кажуть, коли ми приїхали в Сполучені Штати Америки в університет, нас питають, хто ви. Ну, наш викладач каже, я доцент. Ми вже зрозуміло, доцент. Чим ти в житті займаєшся? Тобто там кожен чимось займається. Чи в нього так. Власний бізнес, чи він працює на якомусь підприємстві, то тоді він може студентів реальним справам навчити. Тому ми теж стимулюємо наших викладачів. Є, ведете там, є спеціальність маркетинг, от є фахівці, так. Створюйте свою маркетингову фірму.
читайте лекції, після обіду йдете працювати, забирайте студентів теж. Тоді буде, ми зможемо реально готувати справжніх фахівців. Угу. Тому що тільки по підручниках підготувати неможливо в сьогоднішніх умовах. Це працювало декілька десятків років тому, сьогодні це вже не працює. Іншого шляху нема. Тому ми будуємо саме університет підприємницького типу, і в нас це в стратегії розвитку університету відображено. Нещодавно в нашому місті відбулося таке благодійне свято, тобто благодійний марафон. І ви є учасником, тобто університет. Як ви взагалі стали благодійником? В кого така виникла ідея? Правда, це вже давня традиція. І університет багато років займається благодійністю. Ще до вас? Ще до мене, так, тому що фактично перший марафон був проведений у 2011 році. Це благодійна організація «Разом за життя». От, і одним із натхненників цього марафону був наш проректор з соціально-гуманітарного розвитку Іван Мартинчук. І ідея вже тоді виникла, тоді був проведений перший марафон. От декілька років була перерва в проведенні таких марафонів. Тому що декілька років тому був аналогічний марафон, проводився на збір коштів для поранених бійців АТО. І була певна пауза саме в благодійному марафоні «Разом за життя». Але, знову ж таки, наші студенти почали, ті, хто брали участь в попередніх марафонах, піднімати питання, чому більше не проводиться такий марафон. І ми включилися в роботу, хоча цей рік був досить такий складний, тому що проводився і перший регіональний форум Житомирщини на території можливостей, де теж університет виступив і ініціатором, і організатором. Але зразу після форуму ми переключилися і за досить короткий період змогли знайти спільну мову з багатьма артистами, які погодилися приїхати і взяти участь. І тоді вже було питання вже організаційних питань. Буквально за місяць був марафон організований. І, як здається, на досить гарному рівні. Дійсно. А я помітила, що у вас ще є благодійна організація, благодійний фонд розвитку еколого-реакційного рекреаційного комплексу «Відродження». Це що? Чим займається «Відродження»? Це наша дуже велика ідея, амбітна, яку ми вже декілька років теж виношуємо. Знову ж таки, коли я йшов на вибори як ректор, він в своїй програмі відображав, потім університет чи нарада підтримала, воно теж в стратегії розвитку університету передбачено. Це на території, це частина території університету, яка знаходиться напроти ботанічного саду. Це теж територія природозаповідного фонду, там разом з нашими корпусами десь близько 15 гектарів. Ми хочемо створити там унікальний еколого-рекреаційний комплекс. Є його концепція, є макет оригінальний зроблений. Ми його вже презентували з багатьма міжнародними організаціями, спілкувалися з грантодавцями з приводу його фінансування. Тобто це буде комплекс унікальний, якого в Україні принаймні не існує. Це 15 гектарів і зелених насаджень, там заплановано близько. Там на території ботанічного саду? Це напроти, де знаходиться плодовий сад. Плодовий сад, де наш факультет ветеринарної медицини. Так. Тобто славнозвісна ділянка, яку свого часу хотіли під будівництво епіцентру забрати. Тобто там передбачено разом з науковцями із Києва, з ботанічного саду Гришка працювали, близько сотні різних видів рослин адаптованих під нашу місцевість, місця для відпочинку. В чому унікальність комплексу, що там поєднання елементів не тільки рослинного і тваринного світу, тому що там уже на території є діюча пасіка, є діючий центр кінології з тренувальним майданчиком для собак, є центр іпотерапії, є навчальна ферма. Зараз якраз в процесі реконструкції ми там створюємо контактний зоопарк, тобто буде невеличкий контактний зоопарк, де діти зможуть погодувати тварин, погладити. Ну, це, власне, і до цього робилося, але воно трошки в такому не стані було самі приміщення. Ми зараз їх повністю реконструюємо. Ну, принаймні, про це ніхто не знав, що можна туди поїхати, як ви говорите. Так, ні, діти зі шкіл вже останнім часом більше просилися до нас на ферму, щоб до тварин, де кози, вівці є, птиця, там, страус, їм цікавіше вже навіть, чим сам ботсад. Тому ми теж це враховуємо, ми зараз робимо там велику реконструкцію. От і все це вже ці елементи комплексу. Там зараз будується нова сучасна теплиця, прямо практично в центрі міста. І розбудовується полігон альтернативної енергетики. Чудово. Тобто є установка з сонячними панелями, є твердопаливна пелетна котельня. Тобто ідея в тому, що цей комплекс, його і рослини, і тварини, світ, які поєднує, ще буде забезпечуватися його енергією, чистою енергією. Тобто освітлення, там, де підігрів води і далі. Да. Тобто досить унікальний центр, який, може кажу, аналогів немає. Ми зараз працюємо над тим, щоб було відповідне фінансування. І відповідно був створений такий благодійний фонд, якраз для того, щоб акумулювати кошти, в першу чергу, мешканців і міста, і області, які бажають долучитися підприємств, установ, організацій до створення цього комплексу.
От, до речі, на стадії і вже він, презентації. Вже він відкритий, так, я розумію? Так, фонд, можна... фонд працює, і перший, ще більше року тому, перший внесок, Нищук Микола Васильович, перший внесок вже зроблений там, і ми надіємося, що все-таки фонд більш запрацює, буде більше фінансування, ми зможемо власними силами, якщо не знайдемо якось фінансування чи з міста, чи з області, чи... Але ми зараз активно працюємо в пошуку грантів на створення, хоча б принаймні... Ну, ми багато речей вже не чекаючи робимо самі. Робимо самі зараз контактний зоопарк, робимо самі теплицю, да. Але якщо ми зможемо якийсь виграти ще міжнародний грант, це просто пришвидшило б процес. Ви приймаєте участь, так? Конкурсах такі, так, правда? Так, так. Подаєте проєкти? На конкурс проєктів регіонального розвитку при Мінрегіонбуді ми подали такий проєкт. На жаль, результатів конкурсу до сих пір немає, але ми надіємося, що все-таки долучаться, да, тому що для Житомира це буде і в плані розвитку туристичної привабливості міста буде унікальний об'єкт. І люди, які подорожують, зокрема, і в сторону до кордонів в Західну Україну, зможуть зупинятися в Житомирі. Так. Принаймні на півдня, на день. Це буде дуже цікаво і дуже оригінально. Чудово. Ми вже трішки дізналися, який ви ректор, який ви благодійник. Зараз ми дізнаємось, який ви є товариш. Погляньмо на екран. Знайомі ми з Олегом Васильовичем з 2008 року. Угу. Це майже вже... Майже 10 років. Так. Який він саме товариш? Ви знаєте, я був на день народження Олега Васильовича. Так хочеться сказати Олега, але це не робочий день Олега Васильовича. Я слухав друзів, які його знають, там, скажу, зі школи. Угу. І ви знаєте, ті слова, які лунали, що за стільки років, незалежно від його посадових обов'язків, його статусу, кар'єри, він залишився таким, як він є. Ну, це приємно чути. І велика, напевно, шана, що незалежно, ким сьогодні є, ким його є друзі, вони сідають за один стіл, вони ділять обід, вечерю. Це приємно спостерігати. А який саме є Олег Васильович для вас другом? Тому що ви не лише колеги, ви й товариші. Ну, ви знаєте, якби багато хочеться слів сказати, єдине, що скажу, що він є в багатьох речах зразком. Це рідкісні речі такі, я вважаю, це вроджена інтелігенція, яка на сьогоднішній день дозволяє, ну, яка притягує дуже. Дуже притягує і не тільки товаришувати, хочеться йти за ним і робити з ним співпрацю. Ось такий коментар від вашого проректора, але не лише і товариша. Я запитувала, чи ви є кумами, але він не зізнався. Тому у вас дуже надійний товариш. Дякую. Як ви відпочиваєте і чи взагалі є той час на відпочинок? На жаль, дуже мало, тому що це сьогодні така ситуація, що керівникам будь-яким, зокрема навчальних закладів, приходиться займатися абсолютно всім. Не тільки там навчальною, освітньою діяльністю, науковою, а найбільше ще господарськими питаннями, тому часу дуже мало, тим більше, що в нас є багато проєктів, ідей, але я надзвичайно люблю читати. Угу. На превеликий жаль, часу дуже мало, але намагаюся знаходити якусь можливість, але це дуже-дуже рідко і, на жаль, все рідше і рідше. Тому для мене найкращий відпочинок, коли в тиші ніхто не турбує, я можу день відвести, щоб просто день читати якусь книжку. Це... Як ваша родина з вами? Взагалі вони ревнують вас до роботи? Тому що я думаю, що це більше часу займає все-таки ваша професійна діяльність. Так, звичайно, є, що і дружина, і донька, вони досить часто, особливо якщо я затримуюсь на робочий чи вихідний день, потрібно йти на роботу, то донька теж постійно телефонує з певним інтервалом і чекаємо, так. Ну, на вихідні намагаєтесь якось провести час разом? На вихідні, так. Знаєте, ми вже за останні декілька років був дуже такий буремний період і в розвитку університету складний, але на сьогоднішній день вже робота більш стабілізувалась, ми вже більш чітко і прогнозовано рухаємося, систематично робимо ту роботу, яка потрібна, і вже воно більш упорядковано. Тому на сьогоднішній день вже якось спокійніше і є можливість вже в вихідні відпочити. Ну, а якщо є робота в вихідні, вона дуже часто приємна, тому що дуже часто у нас по вихідних зустрічі випускників проходять різних років. От буквально 2 тижні назад були випускники
зустрічаються там і 98-го, і 85-го року. Були зустрічі випускників, які 40 років тому закінчили університет. І от останній якось рік особливо дуже багато зустрічей, чомусь от людей тягне згадати студентські роки, да, і дуже приємно, знаєте, зустрічатися. А коли з ними зустрічаєшся, це вже затягується як мінімум на півдня, тому що вони хочуть все побачити, і їм хочеться все показати, що відбулося нове, розказати. Тому дуже часто ця робота, вона навпаки дуже приємна і вихідні. Є у вас якісь хобі, от окрім читання книги? Крім читання книги, знаєте, я ще зі школи займався і колекціонуванням марок, і монет. І, тобто захоплень було дуже-дуже багато, вони якось лишилися ті монети? Змінювалися. На жаль, ні, марки залишилися, монети, на жаль, не лишилися. Але багато було дуже захоплення. Ну, от, на жаль, зараз сьогодні вже не на жаль, а на щастя, захоплення – це університет. Тобто я практично живу університетом, так. Я, мабуть, я думаю все ж таки, що в цьому ваш і успіх, і в цьому довіра студентів до вас, що ви є відкритий, що ви живете університетом, тому що це відчутно. Я вам бажаю успіху, бажаю нам успіху, тому що ви робите велику справу не лише для університету, для нашого міста. І дякуємо, що ви є. Щиро вам дякую. Ось такий він, ректор Житомирського національного агроекологічного університету. Скромний, сміливий та цілеспрямований. З вами була я, Вікторія Дубовик, ведуча програми «Особистість» та наш гість Олег Скида. До зустрічі!